Параграф 17. Спілкування і здоров'я. Ти більше дізнаєшся про спілкування, як поведінка впливає на здоров'я та про переваги впевненої поведінки. Кожен день упродовж усього життя ми оточені великою кількістю людей, спілкуємося з ними в різних ситуаціях і багато чого робимо разом. Тому важливо, щоб люди розуміли один одного. Спілкування це обмін між людьми інформацією, думками, враженнями, емоціями. Спілкуючись, люди пізнають світ один одного і самих себе. Справжні друзі завжди розуміють один одного. Разом їм цікаво, кожний почувається впевнено. Ми зустрічаємося з різними людьми і поводитися вони можуть по-різному, тому і спілкування з ними може бути різним позитивним або негативним. Позитивне спілкування важливе для збереження здоров'я. При позитивному спілкуванні створюється гарний настрій, зростає упевненість у собі, легше долаються труднощі. Негативне спілкування призводить до непорозумінь, сварок, суперечок. Таке спілкування не сприяє здоров'ю. Обмін між людьми, різноманітною інформацією, думками, особистими враженнями та емоціями може здійснюватися за допомогою мовлення, мови жестів і писемності. Мовлення передбачає використання людиною слів, фраз, речень. У світі налічується близько п'яти тисяч мов. На сорока найбільш поширених мовах розмовляє приблизно дві треті населення Землі. Найчастіше люди спілкуються за допомогою слів мови. Володіючи різними мовами, ти розширюєш межі свого спілкування та можливості здобути інформацію у книжках іноземними мовами в інтернеті. Спілкування за допомогою слів називають вербальним. Можна спілкуватися без слів за допомогою інтонації, погляду, а також міміки, пози, жестів, знаків. Таке спілкування називають невербальним. Вербальне від латинського слова, що означає словесний – спілкування за допомогою слів і речень, невербальний обмін інформацією без слів. Людина словесно здобуває третину інформації, решту за допомогою несловесної мови, знаків і сигналів мови тіла. Наприклад, німе кіно, красномовне свідчення того, що за допомогою жесту, пози, міміки можна передати різні почуття, образу, радість, смуток, здивування, тривогу тощо. Під час першого знайомства люди звертають увагу на одяг, позу, вираз очей, жести, міміку, голос, інтонацію. Складається перше враження, важливий чинник у досягненні взаєморозуміння. Інтонації, паузи та жести часто є мовою найбільшого емоційного впливу притаманного вчителеві, доповідачеві, артистові, тому, хто прагне якнайкраще передати своє ставлення до інформації. На уроках літератури під час виразного читання ти також можеш використати ці прийоми. Будь-яка розмова чи розповідь часто супроводжується відповідними мімікою та пантомімікою. Підняти догори великий палець, як правило, означає схвалення, найвищу оцінку. Коли ми розповідаємо, як проїхати кудись, одночасно показуємо рукою напрям. Початок або кінець розмови виражають рукостисканням, знаком довіри і поваги. Тлумачення жестів на всій планеті неоднакове, тому мову жестів слід використовувати дуже обережно. У розмові частіше треба користуватися словами, а не жестами. Відомо, коли усне мовлення людини високо розвинуте, вона менше жестикулює. Цікаво знати, що кивок головою у нас означає згоду так. А в Болгарії він означає ні. Араби на відмову піднімають голову, а турки ще й присмокують язиком. Малайці передають відмову простим опусканням очей.